Європа святкуватиме це Різдво і зустрічатиме Новий рік в умовах карантину. У різних країнах обмеження будуть різні, але майже повсюди святкуватимуть не так, як сподівалися. Для багатьох британців відвідини вистав у театрах – невід'ємна частина різдвяного сезону. Але не цього року. Через посилення карантину театри Лондона знову повинні зачинити свої двері для відвідувачів. Це величезний удар для акторів, для творчих колективів. На створення цих різдвяних вистав були витрачені великі гроші, а тепер вони повинні закритися. Купівля подарунків – ще одна різдвяна традиція, яка цієї зими виявилася проблематичною, зокрема у Німеччині, де більшість крамниць закрились. Через покупки на Різдво значно збільшилися контакти між людьми. Це означає, що ми повинні запровадити обмеження. Ми розуміємо, що люди це відчують, але обмеження допоможуть захистити наші лікарні від переповнення. У Франції бари і ресторани залишатимуться закритими до 20 січня, принаймні. Люди вимушені пристосовуватися також до нової комендантської години. Я зовсім забув про новий розклад, не помітив. Тепер, щоб дойти додому, мушу порушувати комендантську годину. Можливо, дехто вважатиме подарунком на Різдво початок вакцинації від коронавірусу у деяких країнах Європи. Гарна новина в тому, що згідно з теперішніми даними, вакцину схвалять 23 грудня. Це чудова новина для усього Європейського Союзу. Тут у Великій Британії кампанія щеплень уже почалася. Але принаймні упродовж наступних місяців люди залишатимуться незахищеними. І тут, і в інших країнах. Тому, можливо, найкращим побажанням на цей час буде побажання здоров'я, а також берегти себе та інших. Богдан Цюпин, «Голос Америки», Лондон.